На громадське обговорення щодо встановлення місцевих податків і зборів на 2016 рік по місту Коростеню були запрошені всі зацікавлені особи. Фахівці міськвиконкому, спеціалісти податкової інспекції, приватні підприємці, що здійснюють торгівельну діяльність, надають побутові послуги або мають в оренді приміщення чи землю, на якій здійснюють підприємницьку діяльність. Та, на жаль, охочих обговорити податки та збори виявилося небагато. Це посадовці, представники Центру підтримки підприємництва та члени деяких громадських організацій. Щорічно, згідно вимог податкового кодексу, ми приймаємо місцеві податки і збори. В цьому році вони дещо змінені в зв'язку з внесенням змін в податковий кодекс, який набрав чинності з 1 січня 2015 року. Але є податки, які були в попередніх роках і в цьому році. Тому я пропоную нам з вами наступним чином побудувати роботу. Спочатку ми розглянемо ті податки, які вже були і які працюють. І на завершення залишимо такий податок, як податок на землю, рентні відносини земельні для обговорення і дискусії. Серед податків було затверджено ставки єдиного податку по видах підприємницької діяльності, що здійснюється на умовах спрощеної системи оподаткування для фізичних осіб-підприємців першої групи – це 10%, для другої групи пропонувалася ставка 20% від мінімальної заробітної плати. Та під час обговорень була внесена пропозиція фіксовану ставку єдиного податку для другої групи зменшити до 15%, адже це не єдиний податок, що сплачують підприємці. Дане питання буде винесене на розгляд депутатських комісії та чергову сесію Коростенської міської ради. Далі обговорили розміри ставок земельного податку на території Коростенської міської ради та розмір орендної плати за земельні ділянки несільськогосподарського та сільськогосподарського призначення. Варто наголосити, що обговорювались не суми, а відсотковий коефіцієнт. Сума ж буде залежати від місця розташування об'єкту відповідно до зонування міста Коростеня. Попередньо максимальний розмір орендної плати за землю 12% від номінальної грошової оцінки землі під час обговорень встановлено для аптек та аптечних кіосків, барів, кафе, ресторанів, банків та страхових організацій. Також максимальну ставку 12% будуть платити СТО, АЗС, об'єкти мобільного зв'язку, приймальні пункти заготівлі та переробки металобрухту, чорних та кольорових металів, аудиторські фірми, юридичні та нотаріальні контори. За проєктом ставок на 2016 рік туристичний збір залишається без змін. Щодо положення про порядок збору за місця для паркування транспортних засобів на майданчиках для платного паркування в місті Коростені та встановлення ставки збору на наступний рік, збір за паркування вводиться. Але збирати його буде нікому, тому що для цього потрібно купити і встановити паркомати, а це нерентабельно для міста Коростеня. Податок на нерухомість, відміну від земельної ділянки, становитиме житло 1%, нежитлові приміщення 0,5%. Податок на транспорт залишається без змін. Ознайомитись з проектами регуляторних актів можна на офіційній інтернет-сторінці міста Коростеня в розділі «Регуляторна політика. Проекти регуляторних актів».